На годиннику 14:00 до будівлі Луцького ЦНАПу приїжджає автомобіль обласного управління Державної служби надзвичайних ситуацій. Звідти виходять троє у спецкостюмах і одразу беруться до справи. Дивлячись по ситуації, ми можемо і один на меблі, другий на підлогу. А якщо велика територія, то ми в більшості по поверху. Директорка Луцького ЦНАПу Лариса Карпяк розповіла, що співробітники обласного ДСНС вже втретє проводять дезінфекцію будівлі. Був офіційно підтверджений випадок наявності коронавірусу у однієї із працівниць, яка знаходиться в приміщенні Центру надання адміністративних послуг. Міською радою було якраз і вжито всі заходи для того, щоб обезпечити наших відвідувачів і безпосередньо працівників від захворювань. Лариса Карпяк розповіла, працівниця ЦНАПу, яка захворіла на COVID-19, почувається ліпше. Коли вона захворіла, тобто з 10 числа дана працівниця була у відпустці, тобто вона не перебувала в цьому приміщенні, однак такий факт підтверджений. Її здоров'я йде вже на покращення, так вона працювала на третьому поверсі в цьому приміщенні. Хлопці обробляють, костюми мокрі, і хлопців після вже дезінфекції їх потрібно буде обробити. А це одноразовий костюм? Він далі. Скажіть, будь ласка, от чим саме ви обробляєте? Ми обробляємо, нам міська рада вже дає розчин. А так, то можна хлоровмісними засобами, спиртовмісними засобами. Різноманітність дуже велика. З 12 березня, коли в Україні запровадили карантин через пандемію коронавірусу, Луцький ЦНАП надає послуги в режимі онлайн. Ті відвідувачі, яким доводиться особисто приходити до ЦНАПу, одягають рукавички та маску, каже Лариса Карпяк. Дуже просимо відвідувачів звертатися до нас якраз за допомогою засобів телекомунікаційного зв'язку. Всі консультації надаються цілодобово за номером телефону 1580. Ну, але, звичайно, є ряд послуг, які вимагають присутності особи. Це реєстрація новонародженої дитини, особливо, якщо це послуга є малятко, де молода сім'я отримує 8 послуг в одній. Віктор Папко, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.